А ви знали, від чого сьогодні зависить процвітання країни і наш успіх? А зависить від церкви, від християнин, які несуть просвітництво кожної людини і проповідують істину. Сьогодні люди думають, що оберемо президента і буде все добре в нашій країні. Хтось думає, піду поступлю в якийсь університет і буду мати розум. Але все це бачимо, що призводить до руйнування наших країн, і людина сьогодні, вона як зомбі, нею управляють. Чому? Тому що відвернули головного Творця, Бога. Є така наука, як теїзм. Це в основі є Бог. Але люди сьогодні ставлять в основу людину. Соціалізм, комунізм. І ми бачимо, як все це приводило к руйнуванню і уніштоженню людей. Нам сьогодні потрібен Бог.